Мешканець Полтави знайшов пташеня на подвір'ї багатоповерхівки. Що робити з пернатим, не знав, тому звернувся до рятувальників. У службі відразу почали шукати притулок для совеняти. Ось таке маленьке совенятко до нас привезли сьогодні в управління. За кілька годин птаха доправили до міні-зоопарку, що під Полтавою. Совеня вже прижилося на новому місці. Кличуть його Філя. Спочатку птах відмовлявся від їжі. Ми знайшли, як це назвали, чудо-карандаш. На карандаш ложили кусочки фарша і все-таки заставляли Філю кушати. І з третього-четвертого разу у нас це вийшло. У міні-зоопарку мешкають поні, лебеді, страуси та зелені мавпи. Юлія Кравець, Полтавські телевізійні новини.